підходимо до сумної дати – 242 роки від знищення Запорізької Січі і знищення запорізьких вольниць. Це було 10 червня відбулося. І після того почалася безперервна колонізація нашої, моєї країни. Воно виявлялось в різних іпостасях, починаючи від знищення інтелігенції в 17-му році, те, що було досить яскраво, коли було знищено якраз квіт нації, були знищені найкращі. 32-33 рік, Друга світова війна. Ви знаєте, але саме страшне, коли ми отримали, після отримання незалежності, п'ята колона, яка була вихована колонізаторами, почала вести війну проти незалежної України. І ця війна виявлялася скрізь. Починаючи від газових угод, яким оцінку дав Стокгольмський суд, і закінчуючи пафосним виступом п'ятої колони зараз на цій трибуні. Де ви були, коли знищували патріотів Донеччини і Луганщини? Чому ви не кричали і не волали в Раді, коли бійці Безлера і Гіркіна убивали патріотів в Донецьку? Я зараз звертаюся в першу чергу до тверезих, наголошую тверезих і патріотично налаштованих людей, які сидять в цій Раді. Чим скоріше ми звільнимося від того, що називається п'ятою колоною, від того, що називається ворогами України, які на всіх фронтах не припиняють і не припинять ніколи моменти знищення України. Для них Україна – це ніщо. Для них Україна – це полігон. І тому я нагадую, для тих, хто забув, що після газових угод були Харківські угоди, які відкрили шлях для того, щоб почалася війна на Донбасі, для того, щоб у нас відрізали Крим. І відповідальність за це несуть ті люди, які сидять в цій залі. І тому я все ж таки звертаюся до нас, до всіх патріотично налаштованих депутатів. У нас є шанс. У нас є шанс не балачками, а реальними справами донести і довести справу до кінця, як це робить Народний фронт. Слава Україні!